коли виходити з храму, я подивився, якесь вікно, дивлюся, дивка, кажу, що це таке? Та? Почав дивитися на інші вікна і бачу, що це дирка зроблена від пострілів. Отець Юліан буває у каплиці щодень. Сліди від куль помітив не відразу, аж після божественної літургії. У вікна було зроблено 5 вистрілів, які пошкодили першу камеру із 3 у склопакетах. Вірогідно, що зловмисники застосували пневматику. Хто і чому обстріляв каплицю, отець Юліан не знає. Ми це розцінюємо, знаєте, як свідомий навмисний вчинок. Тобто не розуміємо, що ті люди хотіли сказати цим вчинком. Містяни теж не можуть навіть припустити, кому знадобилося псувати каплицю. Люблять церкву. Ми раніше мало ходили, тепер багато ходить. Серед моїх друзів. За 5 хвилин після виклику на місце події одразу виїхали патрульні і слідчо-оперативна група. Всі речові докази зібрано, приміщення оглянуто. Зараз тривають слідчі дії. Чи справді стріляли зі зброї, покажуть результати експертизи. Відкрите кримінальне провадження, стаття 286 Кримінального кодексу – це хуліганство. Значить, за частиною першої цієї статті передбачено покарання у виді штрафу, арешту або обмеження волі строком до 5 років. Ми сприймаємо як своєрідні це такі випробування, які обов'язково ми перейдемо, бо ми є з Богом. Та? Але також би хотілося звернутися до людей, які, можливо, щось бачили уночі. Можливо, десь проїжджали, проходили, можливо, побачили якусь машину, може, є відеореєстратори, номера десь автомобілів, щоб допомогти поліції встановити все ж таки тих осіб, які зробили над святинею акт вандалізму. А доки осіб, котрі могли обстріляти каплицю, встановлюють, віряни не припиняють відвідувати церкву. Це єдина карусель, що лишилася для Валерії та її друзів. Решту гойдалок та гірок викинули як непотріб. Діти згадують, як було добре гратися та лазити драбинками. Ми тут грали вдень, ніч, бігали по колесам, катались на каруселі. Нас приходили батьки, катали, розкручували на качелях. Демонтували дитячий майданчик зранку. Близько 10-ї місцеві почули стукіт та звуки роботи болгарки. Миттю прибігли, та було запізно. Все ігрове обладнання було викопане та винесене в ліс. Мешканці мікрорайону викликали поліцію. З маленькими дітьми приходили, навіть їх теж катали на качелях. І з удовольствием вони віддихали. Тепер сьогодні вдруг з'явилася бригада, яка взяла, все розтрощила, розкидала. І тепер нет у нас дитячої площадки, хоча тут дуже багато відпочиває зі своїми маленькими дітьми. Винуватцем усієї цієї руйнації виявився черкащанин. Як стало відомо, він придбав згадану ділянку 5 років тому. Нині ж вирішив спорудити тут будинок. На зустріч із громадою привіз дозвільні документи. Я эту землю купил на законных основаниях, имею законный документ. Я на основании этих всех документов нахожусь на своей земле и демонтую, потому что оно мне не надо. Так как я не могу найти хозяина этого всего, чтобы обратиться в суд, чтобы примусили примусово убрать, никто не говорит, они говорят громада. Проте з'ясувалося, що землю у Дахнівці продала сусідня Свидівоцька сільська рада. Іншим документом запевнила власника, що майданчик незаконний. Переглянувши документи, екоактивісти виявили, продана ділянка знаходиться у лісовій зоні поруч із річкою Бігуча. І тут будівництво заборонено. До того ж, на території споконвіків росте ліс. Забудова цієї ділянки, вона неможлива через те, що знаходиться на прибережно-захисній смузі річки Бігуча. Згідно водного кодексу, забудова прибережної території неможлива в радіусі 25 метрів. Тобто будь-який будинок чи курятник, вибачте, на цьому місці, він буде незаконним. Ми сьогодні намагаємося пояснити про це власнику, що він отримав державний акт незаконно, дякуючи злочинним діям Свидівоцької сільської ради і Свидівоцької сільської голови. А вдалося продати Свидівоцькій сільській раді чужу землю через нечітко визначену межу між населеними пунктами. Проте черкаська міська влада запевняє, ситуацію вирішать найближчим часом. Станом на сьогодні ми з власником цієї земельної ділянки, або, точніше, з представником власника, домовились про наступне. Він всі свої роботи станом на сьогодні прекращає.
подаємо відповідні документи в правоохоронні органи для того, щоб вони розібралися по суті, яким чином був виданий державний акт, чи підлягають ці зелені насадження якимось заборонам, чи має він право тут будуватися, чи не має він право будуватися. Хай це питання вирішить правоохоронні органи і суд. Містяни вимагають вигнати новоспеченого власника землі та змусити його повернути каруселі на свої місця. А в разі, якщо неподобство не припиниться, обіцяють чергувати на території та розбити наметове містечко. А ще дахнівчани звернулися до народних депутатів України та міської влади з проханням допомогти повернути Дахнівці її територію, аби нечесні чиновники більше не змогли претендувати на землю. Про цю ситуацію говорять вже не перший місяць. Ані зараз, ані тоді спортсмени водно-моторного спорту не знайшли порозуміння з керівництвом, тож розпочали блокування ЦОУ. Помічник голови обласної організації ЦОУ Сергій Гуроль каже, строк договору із водно-моторниками закінчився, потрібно укладати новий. Але обласна організація Федерації водно-моторного спорту наразі не має статусу юридичної особи. Сергій Гуроль стверджує, час на внесення необхідних змін до документів був, втім його змарнували. Термін дії договору закінчився. І ми пропонували, оскільки термін дії договору закінчився, давайте наші відносини в таке саме правове русло продовжимо. З ким був договір? З Черкаським клубом водно-моторного спорту. З Черкаським клубом. Кого представляє Олексій Чендиков? Осередок водно-моторного спорту Федерації Всеукраїнської. Скажіть, будь. Водномоторники тим часом нарікають, їх намагаються вижити. Так, станція запросила непідйомну суму за оренду, щомісяця – більше 2000 гривень. Це у нам зараз создало такі умови, коли приходиться реально виживати. Тобто всю життя ми существували вместе, виступали командою ЦОУ. Ну, буквально останні півтора року ЦОУ відмовилася від своїх обов'язків і ми за своє существування повинні платить, как для нас, непомерно высокую арендную плату за то, что мы находимся в помещениях. Спортсмени запропонували відвідати базу та показати, де знаходяться їхні катери та човни. Їх впустили на територію, але вивезти своє обладнання не дозволили. За словами начальника водної станції, інвентаризації проведено не було, тому кому належить це майно, поки не вирішено. На даний час такого документа окремого немає. Значить, і в зв'язку з цим і виникло таке питання. Часть майна належить тим, яким користується відділення осередок водомоторного спорту, воно часть належить товариству сприяння оборони, часть є їхнім особистим. Щоб привести повністю, як це правильно сказати, інвентаризацію юридичний, да, юридичний термін, інвентаризацію, щоб провести, це треба, ну, не один день, ні, дві години. До цієї справи долучили і поліцію, яка провела слідчо-оперативні дії. Але доки триває слідство, ситуація залишається напруженою. Наша знімальна група стежить за розвитком подій. У пам'яті багатьох залишились 90-ті роки, коли черкаські вулиці перетворились на суцільний ринок. Особливо запам'яталась площа 700-річчя та вулиця Смілянська біля тодішнього палацу піонерів. Упродовж кількох років стихійну торгівлю трохи приборкали. Були збудовані ринки Бакалія, Фермерський, що дозволило звільнити площі та вулиці від стихійних продавців. Наразі проблема постає знову і потребує негайного вирішення. Що ми від цього маємо? Во-первых, потери в бюджет. Второе, страдають хозяева и, вернее, не хозяева, а предприятия, такие как рынок. Потому что из-за отсутствия предпринимателей, которые должны занимать торговые места, они уже не в состоянии платить налоги. 10 черкаських ринків мають велику кількість вільних місць – більше тисячі. Одна Бакалія може запропонувати аж 200. Звісно, за місце треба платити, але представники ринків запевняють, що орендна плата буде помірною. До того ж, ветеринарний та санітарний контроль, холодильні установки та склади допоможуть черкасцям, не ризикуючи своїм здоров'ям, купувати продукти харчування. У міській владі запевнили, передбачається досить толерантний та диференційований підхід до продавців, що зголосяться перейти з вулиць під риночні навіси.
Договора заключаются и определяется место только администрации рынка. Есть социальные места, как сказала Ольга Федоровна, которые будут от нуля там, до символической платы исходить. Если это действительно приехал торговать своим товаром, а не приехал прицепом, загруженным там, полной картошки там, или еще чего-нибудь. Ми вже зробимо три основних кроки. Це ми визначимо проблемні місця, ми доведемо людям про те, що вони роблять неправильно. І третє, ми їм дамо місця альтернативи продажу. Після того, як ми це все зробимо, ми не будемо давати людям можливості розкладатися на цих місцях. Акцію планується проводити в декілька етапів. Спочатку активісти та патрульна поліція займуться роз'яснювальною роботою. Потім міська влада має унеможливити стихійну торгівлю шляхом встановлення огорож, клумб тощо. І вже по тому для тих, хто не зверне уваги на попередження, передбачені штрафи та адміністративна відповідальність, наголосила міська влада. Іван Григорович частенько буває у гаражі. Каже, спеціально обирав таке місце, щоб до води поближче. Любить порибалити. Та нещодавно на шляху до Дніпра постала перешкода – бетонний паркан кілька метрів заввишки. Отут проход був такий, він і невеличкий, і не дуже пляжний, але люди могли дійти до води, скупатися, віддихнути, посидіти і так далі. Зараз це все перекривається. Обурені члени гаражного кооперативу писали звернення до сільського голови, на що отримали відповідь, що ділянка приватизована законно. Тим часом члени кооперативу наголошують, власник земельної ділянки порушив санітарну норму про 100-метрову зону поблизу водойми. Саме страшне те, що якщо буде закрито, ми не зможемо туди ніяк доїхати пожежним автомобілем. Чому? Тому що в сентябрі місяці оця канава вона висихає. А потім ми не можемо туди доїхати для того, щоб набрати, не дай Бог, води. Отут був пожар, якщо ви знаєте колись. Огородили парканом, щоб не влаштовували сміттєзвалище, розповідає власник земельної ділянки. Незважаючи на те, що земля приватизована, він не проти, аби люди ходили на берег і відпочивали, аби не смітили. У 13-му році, коли отримали вже документи, я її приватизував, я раз її вичистив, привіз туди, 6 КАМАЗів вичистили. Пропонували їм, давайте, якщо це робити не ви, вони ж всі кричать, що це ні, це ми ніколи такого не робили. Давайте зробимо суботник разом, раз його беремо і ніхто не буде. Ні, не хочуть. Обурені члени кооперативу не вірять словам і просять надати їм письмовий дозвіл безперешкодно діставатися берега Дніпра.